довершеність образу можна говорити дуже багато, але довершеності можна досягти. Як же вона досягається? Саме з цим питанням ми звертаємось до фотографа. Олексій Шпак сьогодні в нашій студії, відомий фотограф нашого міста, людина, яка пройшла багато чого, знайшла свій стиль, і сьогодні ви поділитесь з нами своїми пейзажами, своєю технікою і розкажете, як знаходити те, як бачити оком і передавати на папір те, що хочеться зафіксувати. Доброго дня, пане Олексію. Доброго дня. Рада вас бачити в гарному гуморі. Я знаю, що ці роботи, які вам доводиться ось так виконувати, вони можуть або вдастись, або ні. І як тоді? Чи ви ставите собі за мету зробити так, щоб кожна робота вдалася? Чи це не обов'язково для кожного фотографа? Ні, ну, взагалі, питання складні, как бы, на них і відповіді немає, по большому счету. Но, в принципі, обладая определенным мастерством, еще в пленочной даже фотографии было, я наспорт мог взять любую работу и с помощью печати довести ее до ума. То есть, пускай это будет не шедевр мирового искусства, но это будет какая-то значительная работа. Сделать это можно. Важно, наверное, какую цель ты преследуешь. А цель, в общем-то, ставится в данном случае, если мы говорим о пейзажах, то есть пейзажная фотография, она тоже разная. У меня была одна задача, это про Украину. То есть Украина наша, корневая. То есть то, откуда мы, зачем мы, куда мы идем. Вот недавно я общался с друзьями из Германии, и когда они увидели мои фотографии, говорят: ой, господи, что ж это Украина наша, она такая бедненькая, она это самое. Ты знаешь, у нас есть рецепт, мы поможем вам спасти Украину и прочее, прочее. Я говорю: ребята, не надо ее спасать. Я говорю: не, ну какая же она? Вот, я говорю: ребята, это про Украину. Что значит про Украину? Ребят, ну вспоминайте слова про бабушка, про дедушка, ну это все оттуда вот идет. А вони дивилися і думали, що це не те, що ми хочемо зафіксувати і залишити на згадку, так? А це те, що зараз є у нас сьогодні, так? І як же я не знаю, нас врятувати, они... так? Да, да, да. Мабуть, ми, так. Ми знаємо рецепт, як спасти Україну і все. Ну, тобто, дуже просто у них рішається. Ми насправді хочемо залишити такі хатки, наприклад. От сьогодні ви принесли до нашої студії. І мені надзвичайно подобаються ці роботи. Коли ти бачиш таку хату, і ти бачиш її глиняною, з підстріхою, бачиш той тин, і ну, насправді це ж просто шедевр, який хочеться залишити не тільки на фотографії. Хочеться, щоб справді така робота і така хата стояла десь, і щоб ми всі бачили, як вона виглядає. Могли прийти, зайти туди, подивитися, яким був устрій у українців. Так, і пригадати ту бабусю, яка виходила, пекла хліб, яка десь там, може, ряднинку могла сплести, так? Ну і взагалі хочеться, щоб така згадка була ще у наших внуків. Ну, тобто, насправді, щоб це все працювало і можеш, залишалося. Можеш ці речі розглядати з різних сторон. Можеш розглядати з точки зрення екології, наприклад. А, тому, так, що... звичайно, ні, глина. Ні, тому що глина – це глина. Екологічна, потім так. Потім ці соломенні криші і лісочерета робили. Це ж теж як трубопровод, який вся вода стікала вот по ним. І все те саме. Тобто, плюс к этому. Это вот, как говорят, глиняная хата. Раньше, кстати, на многих картинках изображают белые хатки, что их это самое. Они на самом деле не всегда белые были, они были красненькие, красной глиной их покрывали. А изнутри уже известью или мелом делали белым. То есть весь космос, ну это не мои объяснения, это я так вот как повторяю, он входил в эту хату, и внутри, как в шкатулке, все это самое. И человек жил, не выпуская космос из себя, а наоборот его приобретая. Скажем так, понятно, нет, понятно, что на сегодняшний день в таких хатах их строить уже, наверное, вряд ли будут из глины. Ну, будут только как показательные какие-то, я не имею в виду, как вот на Хортице крепость это, что-то самое. Но, тем не менее, знать, что это, и как-то крепости были глиняные, там ядра вязли, их невозможно взять было, такие крепости. То есть мы обладаем колоссальным материалом. И отсюда идет и все остальное. Бабушка, ряднинка, наш быт, чугунки, хліб, піч і все, і все горщики, останнє. Так, всі глиняні. Ну, хочеться, знаєте, щоб, якщо ми вже знаємо, що у нас таке все було, то хочеться, щоб хоча б деякі хатки отак от будували ще
Ну, я знаю, є приклади. У нас зараз відкривають готелі в такому стилі, в українському. І туди приїздять туристи і хочуть салони, побачити. Це салони, ну, це вже такі так. Штуки, воно, да, трошки, воно трошки видозмінено, але ж залишається той колорит український. І хочеться його залишити. З приводу от самої композиції. У вас є різні. Є отакі от спокійні, ну, от як тут. От це хата, видно двір, видно, що як це все відбувалося. А є такі от роботи, коли там, наприклад, захід сонця, чи там ось такі, ми тут побачимо, ось як цвітуть кульбабки. Кульбаби величезні, небо і на задньому плані захід сонця. Це просто, ну, неймовірна робота. Ви їх якось, ну, сортуєте за мотивами, ну, я не знаю, там, ну, це серія, наприклад, там, кульбабок, чи не знаю, там, чого, чи захід сонця, як це називається у вас? Вообще у меня основная серия это все-таки про Украину. То есть у меня много всяких разных зарисовок, то есть серий каких-то подсматриваний и прочее. Но основное это все-таки про Украину. А про Украину она у меня делится, ну скажем так, на блоки. То бишь это сами степы, поскольку мы... Оце степ? Оце це зараз. Степи. Це степ. Це степ, да. Степи, дома, хати, подвір'я, цвинтар навіть. Обличчя людей, утварь, то, в которой они обитают, это самое, то есть это и натюрморты там есть и прочее. То есть вот такими блоками оно все как бы собрано. Специально я их как-то, вы знаете, вот вы говорите, то есть, конечно, есть какая-то сверхзадача снимать, но так, чтобы я шел куда-то и ставил себе цель, вот я сейчас пойду сниму это, как правило, так не получается у меня. Каждый делает по-своему. Я путешественник, то есть я иду, це вижу, настрій, и вот да, це да, эмоция, да, треба увидел, зловити, снял, пошел дальше. Не снял, не пошел дальше. Скажем так, эти ведь вещи, они возникают, ну, как сказать, вот я, это еще пленочные дела, опять-таки, то есть я больше пленку и люблю, и помню ее, и это был мой рассвет, скажем, ну, в то время. Ну, такие фотографии, вот это же... Це плівка, звичайно. Це ось вони. Когда у меня кадр, в конце концов, попадает фотоаппарата, я это ощущаю. Я еще даже не проявил. И вот начинается какое-то оно такое дрожание или волнение. То есть я приезжаю в город, иду в мастерскую, проявитель, заряжаю пленку, проявляю, и я уже знаю, что оно должно быть. И вот я проявил, все, ах, посмотрел, все есть, повесил, сушить и так далее. И дрожь начинает продолжаться, она приобретает немножко другое основание. То есть дальше уже идет печать. То есть я жду, на следующий день прихожу, чтобы оно высохло. Самому хочется хоть ночью оставайся, печатай все это дело. И вот я печатаю, я должен сказать даже такую штуку, что напечатать фотографию, а фотографии тоже не так просто печатались. То есть это сейчас фотошоп, какие-то способы. Раньше руками притеняли, там где-то высветляли. Само проявление, там пальчиком проявитель чуть-чуть подогрел. И вот как-то она гармонично, чтобы выходила эта фотография. Фотография получается один раз. Вот в фотошопе можно, то есть ты сделал, и потом ты ее только тиражируешь, так печатаешь. Так вона ж була цінною, якщо вона один раз виходить, її ж треба зловити. Плівка скільки має кадрів, так? А скільки зараз можна накласти? Ну, мільйон, а немає результату. Я не веду напечатать фотографію один раз. Вот вона у мене на пленке є, а все равно напечатаю один раз. Я напечатаю нечто подобное, похожее, но вот то, там, где я вбил туда свое ощущение, вот это получается один раз, все. Второй раз, как не это... То есть, ну, нельзя, говорят, наверное, что нельзя войти в воду два раза, и ты уже не тот, и вода не та. Ну, все одно, зараз сучасна фотографія, вона видозмінена, вона зовсім іншою стає. А як ви зараз, ви жалкуєте за тим періодом, коли була плівка, коли можна було все це зробити один раз, як ви кажете? Это не важно. Это не важно. Это все равно, что рассматривать или взвешивать художнику, чем лучше работать. Карандашом или кистью, или пером, или это самое. Это разные инструменты. Здесь тоже разные инструменты. Было другое то, что у нас как бы люди стали больше уходить в коммерцию, и поэтому как бы теряли свое ощущение. Потому что я знаю вот много моих товарищей, вообще с Днепропетровске много было прекрасных фотографов, которые в силу каких-то, опять-таки, экономических причин уехали. Остались единицы. И из этих единиц тоже почти никого не осталось. Потому что все-таки, ну, жить как-то людям надо. Я их понимаю. Они превращаются просто своего рода фотограф селфи на заказ. То есть он обладает хорошим и нормальным вкусом, техникой и прочее. Но ушел сюда. И вот это тонкое ощущение. А тонкое ощущение
Я одно время работал в облфото. Года два я работал. Для того, чтобы можно было... Это облфото в советское время была организация, где можно было заработать деньги. Два года я там проработал, и я почувствовал, как у меня это чувство, тонкое ощущение, оно потихонечку отходит. Я бросил все эти коммерческие дела и пришел опять в ту фотографию, в которой есть. Я даже не знаю, вернулось мне это чувство в полной мере или нет. Вот так, но то, что чувство теряется, это 100%. То есть оно уходит. Потому что ты как бы переходишь в другую ипостась. Ну, это всегда. Занимаюсь деньгами, я начинаю зарабатывать деньги. Занимаюсь фотографией, у меня появляются фотографии, исчезают деньги. И вот этот колебательный движение, они идут всегда. Так а что, як же жити тоді? Фотограф справжній. Синусоїда, синусоїда, все время так идет. Наполовину голодний, так, щоб він щось міг створювати, чи як? Та нет, ну это каждый человек по-своему. Господи, есть очень богатые люди, которые могут себе позволить, там Репин художник, ну он очень богатый был человек. Толстой, он что, бедный был, писал какие все эти вещи. А были и голодные люди, которые, в общем-то, глаза горели, где чего, как бы куда побежать. Ну это ошибочное вообще-то мнение, что художник должен быть голодный. Человек должен быть человеком. А голодний він чи ситий, це залежить від його темпоритму, від його настроєння, від його характеру. Ну, я справді не прямо сказала так, так, але я мала на увазі, що ну, або людина вже буде заробляти гроші, або вона піде в творчість, вона себе віддасть повністю у творчому процесу. Я вже відповів на цей питання. Я сказав, що я пішов, і я не знаю, повернулися це відчуття мені чи ні. Я не знаю. Якщо б я знав, що буде так, я б ніколи не пішов туди. Тому що я пішов для того, щоб у мене мої колеги, вони мали японські фотоапарати, там, якусь це... А я снимал практикой то, что возможно было на то время, это ГДРовский фотоаппарат. Ну, немножко лучше, чем наш «Зенит», скажем так. Не что же хотелось иметь японскую технику? Я пошел ради того, чтобы заработать деньги, купить. И купил. Ну все. И толку. Ну, так... А фотографии, что я практикой делал, что я японским аппаратом, они, в принципе, малоразличимы. Ось, я, знаете, зараз розумію, що головне у людини – це інше, це той хист, який є. Це те бажання створювати. Якщо його втратити, то все. Людина втрачає себе. Не зможе вона нічого більше робити. Ну, я зараз покажу іще такі роботи, ну, просто вони неймовірні. Треба вам, ну, мабуть, їх десь виставляти. Чи я виставляв. Ви ж постійно виставляєте. Я ж не одну виставку зробив, звісно. Ну, так, от зараз як у вас з виставкою? Ви знаєте, я їх вже не виставлявся, і в мене немножко вже з'явилось навіть на них оскома. Ви знаєте, фотографію цікаво робити. И интересно, может быть, один раз показать. А потом как-то ты это уже сделал, но уже живет без тебя. Вот сейчас мы сделали, кстати, неделю назад открылась выставка в таможенной академии. Угу. Вот мои ученики, ну не ученики, это я слишком сказал, ученики, члены фотоклуба, угу. Две девочки, они там сделали свою выставку. Угу. И тоже, когда руководство мне говорило, нет, нет, мы хотим, чтобы вы сделали выставку, я говорю, ну ребята, я надеялся выставки, пускай молодежь теперь делает. Вы их чему вчите? Чому? Да ничего я их не учу, я их учу просто жить в этом мире, потому что техники учить бесполезно. Тем более, что те времена, когда я с трудом доставал книги для того, чтобы вычитать какой-то рецепт и прочее, они прошли, вон в интернете есть все. Поэтому изучить это могут они и без меня. А учить жизни, ну как, это я тоже слишком сказано, учить жизни. Мы же говорим о всем, о зубной боли, я не знаю, о врачах, о том, как варить борщ. О том, как у кого как на работе, какие складываются отношения. Это жизнь. Потому что в фотографии что же дело не заключается. Я всегда настоятельно советую, ребята, смотрите хорошие фильмы. Угу. Читайте поэзию. Смотрите живопись. Ну, в общем, все то, что у нас вот есть, то, что относится к творчеству, оно все вилізе потім фотографії. Якщо людина справді буде орієнтованою і збагаченою тим, що вона побачить, і побачить якісь шедеври в різних жанрах, то, звичайно ж, вона буде розуміти і мати смак. Ось тут найголовніше, мабуть, оце, так? І сформує звичайно. Свій через те, що в неї там буде вже відкладено, вона сформує себе і зможе подавати все вже від себе. З приводу обличчя, от у вас є така гарна серія. Мені дуже подобається, як ви зображуєте обличчя. Так, ви обличчя зображуєте живими. От вони там сяють, вони такі, як є. Зараз люди намагаються все через фотошоп пропустити. Як ви до цього ставитесь? Та це не важливо, через фотошоп чи що. От. Баба Ганна. Могу рассказать, как я ее фотографировал. Бабушка Ганна. Да, это я с историческим музеем ездил в поездку в этнографическую. Ну, они там своими делами занимаются, собирают что-то. А я с людьми там разговаривал, фотографировал. Говорю, баба Ганна, можно я вас фотографую? Она, да, а что, як? Я говорю, ну давайте так, вот вы встанете вот там на кольце, да? А то я пришел, да?
прийшов я, начебто я прийшов, да, я стою з фотоапарат. І от так дивитесь, ого, хто то прийшов, хто тут? Чи Олексій, чи ні? Та ні, та то, та ні, та він. І вона, да, що, де? О, все. Тобто знімок готов. Тобто така якась імпровізація. Така жива фотографія. От вони всі у вас живі. Вони прям, ну, мають щось таке особливе, ці всі роботи ваші. Да, от, пускай, та можна, можна багато дивитися на такі роботи. Мені це нагадує хатку моєї бабусі в Сумській області. Я не знаю, в них теж ось так само це все було поставлено. Стояли ікони, якісь ікони, так, дідушка, портрети. Дідушка, бабушка. Угу. Тобто родственники, Біблія. Все те, що людини було в той час. Ну, неймовірні фото, можна розглядати їх годинами. Ну, ми не можемо не показати портрет тієї ж самої бабусі, так? Ні, чи так. Це вже інше? Ні, це вже інше, а ні, це інше. Я бачу, які в неї очі. Подивіться, ну, просто дивовижні знімки. Ні, ну це, ви знаєте, вона просто страждала. Ця жінка, вона розповідала про своє життя. І знаєте, так було боляче, і вся ж вона от стоїть, вона так розповідає, а глаза де в неї? Вже вицвіли глаза, а вони світяться, світяться в неї очі. В неї, так, блищать. Та, і ну, отака от поряд, просто... хитруха-бабуха. Ага, ну неймовірні просто роботи. Коли дивишся, ти бачиш усе життя, яке пройшло. Так я знав, що я взяв би портрети тоді, портрети ціла купа. Ну і портрети не в останнє ж ми з вами бачимось. Я думаю, що буде ще час подивитися на все це. Ні, ні, це. Я не портретіст. Але ви знаєте, от вам хочеться подякувати за життя, от за те, що ви показуєте не те, що хочеться прикрасити, а те, що є насправді, те, чим дихає людина, де вона жила, як вона може зустрічати ті світанки, так, яка родина може в неї бути. Портрет. Портрети. І не лише це, ну, насправді, вся Україна, ось тут перед очима, і вся Україна зображена на цих світлинах. Я вам дуже дякую, пане Олексію, що вдалося прийти, що вдалося принести з собою фотографії. Ми багато чого сьогодні побачили, але це ще це тільки маленька частинка всієї тієї роботи, яку вам доводиться робити кожного дня. От тому, така, отака купа. Отака купа. Ну, тоді чекаємо. Будемо бачити, дивитися, можливо, ще наступного разу про портрети поговоримо. Запрошуйте. І покажете, і дуже хочеться бачити, бо зараз портрет змінився. Портрет інший став, а хочеться, щоб він був живим. А я сказав таку фразу – селфі. Так. От все на селфі перейшло. Ну, не все перейшло. Ви знаєте, може так і не можна казати, тому що я дивлюсь, багато людей, по всій відомості, люди вже почали скучати за настоящим зображенням. Тому що я бачу случайні якісь фотографії, які людей вдрубають. Какой-то лучик світу, цвіточок, вазончик. Все це, знаєте, от як у Вознесенського, по-моєму, у нього таке чотиристіше. Можна і не бути поетом, але нельзя терпіти, пойми, як кричит полоска света, прищемленная дверями. Вот, нет, и люди идут туда, вот начинается это. Я хочу, чтобы это уже все-таки началось возрождение, чтобы я не ошибся, что ну, мы потихонечку выходим опять на уровень тонкого ощущения. Хочется тонкого мастерства, дуже хочется. Дякую вам за те, що ви робите. Ну і, звичайно ж, будемо чекати вас у нашій студії. А ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.